Що ти робиш? Що ти робиш? Дурна. То є, що ти щось зробив? Якщо ти зробив, на СБУ, я СБУ. Вона звичайно українська. Ірма, нахіра ти це зробила, скажіть? От нахіра ти зробила? Ну нічого, ну так вийшлося. Ні, заберіть її подалі, активісти, відтягніть Ірму. А, ти хочеш пошвидше, пошвидше, щоб... Давай не провокуй! Ви хтось спішите додому, двері відкриті, ви побачите. Я нікуди не спішу, дружина нікуди не спішить. А ти за хайпом пройшла, чи що? Семен тільки що сказав план дій. Двері он, нали. Провокатор шлях. Семен сказав план дій. А що ти командуєш? Я не командую. Командуєш. На початках треба було приходити. Я слушаю, Семена і тебе. Приперли. Ну так виходи. Виходи, давай. Задання я тебе дарю. А хлопці, а ви можете психіатрами? Ото так принести вас потрібно. Тебе дали задання, виконуєш, і все добре. На кожному судівому засіданні. Да, на ФСБ. А ми знаємо, на кого ти. Ми знаємо, на кого ти.